Усім привіт! Сьогодні 16 липня 2023 року. Ми з вами знаходимося у Житомирській області на міжнародній трасі М06 Київ-Чоп, так звана Житомирська траса. Тут група компанії РДС капітально ремонтує подвійний міст через річку Дубовець біля села Царівка. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Abdokushin.info». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Ми знаходимося на Житомирщині, траса М06, село Царівка, річка Дубовець. Ті мої глядачі, які пам'ятають мій попередній огляд цього об'єкту, певно будуть дуже здивовані тим, що я вам зараз показую. Насправді, я теж вельми здивувався, коли приблизно тиждень тому прочитав новину від служби відновлення у Житомирській області, яка виступає замовником ремонту цього об'єкта, про те, що на мосту через річку Дубовець вже змонтували всі нові плити прогонової будови. І дійсно, здається, ще зовсім нещодавно ми з вами разом були присутніми на процесі демонтажу балок. І коли ми полишали майданчик, то цього прогону не було взагалі. З цього прогону значну кількість балок зняли. І також хлопці з групи компанії РДС очікували на прибуття фахівців з Держдор-НДІ, які мали ще показати якісь балки прогоновій будові, які треба або зняти, або припідняти, для того, щоб їх можна було вивчити і зробити висновки, скільки балок ще підлягають заміні, а скільки можна повернути в прогонову будову. І от на сьогодні, а точніше, як мені хлопці сказали, на 4 липня вся ця робота була проведена, включно з монтажем нових конструкцій мостових. В загальному ж підсумку мені розповіли, що 21 плита тут була замінена на нову, і ще 7 плит або повністю знімалися для того, щоб потім повернутися у прогонову будову, або їх трохи припідіймали для того, щоб фахівці отримали доступ до певних частин цих плит, які вони мали вивчити. До речі, вас певно цікавить, чим займаються зараз хлопці. Ми бачимо, що вони готують опалубку для обетонування відкосів та конусів. Минулого разу я вам розповідав, що на той момент ще не було остаточно вирішене питання, що робити з відкосами. Тобто були варіанти або частково їх перебетонувати, або повністю перебетонувати, або навіть застосувати такий цікавий спосіб їх відновлення, як закріплення спеціальної просторової пластикової геоградки на відкосі і потім ущільнення їх щебенем. Але, як бачимо, все ж таки прийняли традиційне рішення, тому що коли їх почали розбирати частково, то побачили, що там дуже-дуже великі промоїни є і вирішили не експериментувати, а відновити це все у бетоні. Отже, з боку Києва, як бачимо, вирішили повністю перебетонувати і відкіс та обидва конуси. Причому більша частина цієї роботи вже зроблена. Отам під мостом хлопці зараз у шаховому порядку бетонують захопки, а на конусах вже відбувається шліфування з подальшим шпатлюванням та фарбуванням. Що стосується протилежного берега річки Дубовець з боку Житомира, то поки що мені сказали, планують перебетонувати лише пошкоджені захопки. Але я так розумію, що в міру того, як вони будуть скриватися, хлопці будуть дивитися, що під ними. І якщо з'ясується, що там теж великі вимоїни, то, можливо, доведеться їх перебетонувати також цілком. Але поки що такого рішення немає. І я вам ще раз хотів би нагадати, що міст складається з двох незалежних мостових споруд – правого проїзда та лівого проїзда. Правий проїзд вже відремонтовано та рух ним відкрито. Зараз ми знаходимося під ним. А лівий проїзд, який повністю незалежний від правого, зараз ремонтується. В двох цих мостових споруд лише спільні відкоси. Але попри те, що над нашою головою вже їздять машини, деякі фінальні роботи хлопці ще доробляють і по правому проїзді. Зокрема, ми бачимо бетонування відкосів. Зокрема, ще чекаємо на захист плит мостових, на відновлення опор і всяке таке інше. Також я вам розповідав минулого разу, що тут буде
трохи понижуватися оця дорога. Це ми стоїмо на розворотній петлі. І таким чином буде забезпечено габарит вже за сучасними нормативами вертикальний. До речі, що стосується габариту проїзду під мостом, то отут на майданчику я знайшов такі цікаві деталі. Вони мають помітне контрастне фарбування. Я довго роздивлявся на них і ніяк не міг збагнути, де це може бути прилаштовано. Хлопці мені сказали, що це так звані габаритні ворота або габаритна брама, які будуть встановлені на під'їздах до цієї розворотної петлі. Тобто ми маємо отут виїзд або заїзд з Житомирської траси і так само дзеркально з того боку виїзд або заїзд. І там і тут вже хлопці десь забетонували фундаменти для стійок, і от з цих деталей будуть зібрані конструкції, які будуть обмежувати для високого транспорту можливість заїзду під міст, для того, щоб потім ніде не збили якісь балки. Що собою будуть являти ці ворота? Це будуть дві вертикальні стійки. Зверху буде фермна конструкція. Це все буде на висоті 6 метрів від дороги. Але на цій фермній конструкції, не знаю, чи на ланцюгах, або на чомусь такому подібному, буде ще обмежувальна планка підвішена на висоті 4 метри від поверхні дороги. Також будуть встановлені попереджувальні знаки, які будуть інформувати водіїв, в який габарит вони мають вписатися. Крім того, ми тут ще бачимо дві опори освітлення для правого та лівого проїздів, саме для прогонової будови, тому що, як бачимо, на підходах вже опори встановлені, а на мостовій конструкції поки що ні. Також перильна огорожа, бар'єрна огорожа, відбійник і всяке таке інше, що ще незабаром треба буде встановити на міст. І вже по наявності цих складових ви можете зробити висновок, що хлопці вже готуються незабаром відкривати рух. Це взагалі для нас щось таке дуже неочікуване. Але я запитав, мені сказали, що є така мета до Дня Незалежності України, тобто до кінця серпня вже все зробити на горі, і щоб можна було їздити. Ну а потім ще, можливо, якісь деталі будуть дороблятися, ті, які вже ніяк не пов'язані з проїздом. Опори на цьому мосту будуть відновлюватися. Наприклад, зараз ми бачимо, наче так опора погано виглядає, але це вже збили хлопці для того, щоб фахівці з Держдор НДІ змогли це все перевірити і зробити висновок, що це підлягає ремонту. З цього боку дивимось на конус, це теж вже свіжо забетонований він, і це робилося протягом останніх 2 тижнів приблизно. Також звертаємо увагу на те, що вже з боку лівого проїзду уздовж всього мосту зібраний, змонтований, закріплений оцинкований сталевий лоток для водовідведення з прогонової будови. Тепер по свіжо забетонованих сходах підіймаємось на прогонову будову і бачимо, що зараз багато хлопців з РДС працює на вив'язуванні каркасу монолітної плити. Зверху на відкосі ми бачимо забетонований відкрилок опори. Далі така потужна залізобетонна конструкція. Це називається правильно фундаментний блок для бар'єрної огорожі. Минулого разу я думав, як його вам назвати. От мені хлопці розповіли, як він називається правильно. Далі бачимо вже виставлений по відмітках геодезистів закріплений, але не забетонований деформаційний шов від компанії Maurer Україна. І нарешті ми бачимо на цій устійній опорі вже змонтований сейсмоупор. Він такий товстий, потужний, сталевий, оцинкований. Я вам коли описував конструкцію прогонової будови на протилежному проїзді, то показував та розповідав, що такі сейсмоопори будуть встановлюватися на всіх ригелях опор. Поки що з цього боку ми бачимо, що на проміжних опорах їх немає, вони лише будуть монтуватися. Але я вже перевірив, на протилежному боці, на устійній опорі, вже стоїть такий самий сейсмоопор. Я нагадаю, що призначення сейсмоопору – це не давати прогоновій будові або окремим плитам, балкам зміщуватись кудись, розповзатися під динамічними навантаженнями. Таких сейсмоупорів, як отут, ми з вами ніде не бачили, крім цього мосту.
Але зазвичай на балкових мостах сейсмоопори вони виконуються у вигляді залізобетонних тумбочок, які там десь між підферниками бетонуються і не дають прогону зміщуватись. Чесно кажучи, цей міст він простояв багато років під значним навантаженням, і тут, здається, нічого нікуди не зміщувалося. Але, як то кажуть, технології мостові не стоять на місці, і проєктувальники вирішили, що тепер тут потрібні ці сейсмоопори, їх тут поставлять. Я думаю, що вони якимись користувалися розрахунками, які просто нам з вами невідомі. Я вам вже показував, якої товщини тут цей луток. Він тут виступає одночасно у двох іпостасях. По-перше, він збирає воду з моста, і по-друге, він наче карнізний блок, тобто він закріплюється тут на закладних потужних. Бачимо, тут вони десь, ну, може метр довжини. Він сам по собі такий важкий, потужний теж, і він проварений у суцільну конструкцію. Все це вже зібрано. Запитав у хлопців, як це збиралося. Кажуть, що заїжджали зверху крани, і оці деталі подавалися, потім обварювалися якось. Ви знаєте, що оцинкований метал там з якимись хитрощами зварюють, але це все, я думаю, дотримувалося. Також хлопці кажуть, що на протязі минулого тижня були забетоновані дві перехідні плити. Зараз ми бачимо ту плиту, яка з боку Києва в нас, і така сама, трохи пізніше підійдемо, з боку Житомира. Зараз в нас неділя, мені сказали, що конкретно оця плита бетонувалася у середу, але як бачимо, все одно, через те, що стоїть дуже така спекотна погода, хлопці постійно проливають бетон, проливають оцей геотекстиль, яким це вкрито, водичкою, щоб бетон краще узявся і щоб він не розтріскався від дуже швидкого випаровування вологи. До речі, хлопці мені сказали, що підходи до мосту будуть перероблюватися на довжину 20 метрів. На правому проїзді підходи робилися на 12 метрів. Я запитав, чому така різниця? Мені відповіли, що тут різний профіль поздовжний мосту, тобто ми бачимо, що підходи вони взагалі не на одному рівні стоять. Тут наче так є якийсь вигін, і мені сказали, що два мости наче пропелер вигнуті. І таким чином проєктувальники прорахували знов-таки, що треба тут і з іншого боку підходи перебрати на більшу дистанцію. З цього боку ми теж бачимо забетонований такий потужний фундаментний блок для бар'єрного огородження. Але, як мені хлопці сказали, тут не будуть бетонуватися відкрилки, тому що ви знаєте, що відкрилки вони потрібні для того, щоб стримувати осипання ґрунта назовні. А тут в нас обидва проїзди поряд, і це все заповнюється ґрунтом, тобто відкрилки тут бетонувати не треба. Звертаємо увагу на те, скільки зараз хлопців одночасно працює на вив'язуванні каркасу, і ми бачимо, що за два тижні їм доволі великий шмат роботи вдалося зробити. Також по оцих міжбалкових просвітах ми можемо зробити висновок, які плити тут мінялися. Ще раз повторюся, що 21 плита була замінена зовсім на нові, і 7 плит кудись переміщувалися. Я запитав у хлопців, чи плити, які знімалися і потім поверталися в прогонову будову, вони поверталися на свої місця чи ні. Мені відповіли, що фахівці з Держдор-НДІ привезли якусь дуже складну схему. В кого є автівка, ті певно знають, що через якусь кількість часу треба міняти колеса місцями, причому там передні назад перекидують, задні наперед, якось по діагоналі міняють. І отут приблизно така сама схема була. Тобто ці балки, вони якимось чином перетусовані тут. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це факт, який я вам описую. І ще зазираємо між плит і бачимо, що зверху ці міжбалкові просвіти, вони більш широкі, а знизу вони ущільнені. Якщо знаєте, спеціальні є такі, наче ковбаски з спіненого пенополістиролу чи щось таке. І от хлопці це все законопатили для того, щоб потім пролити туди розчин, бетон, щоб всі ці просвіти були заповнені, але щоб нічого
ну, насамперед молочко цементне не проливалося на низ. Це дуже важливо. Також ми бачимо, що вже змонтовані закладні під колесовідбійник. Також нагадую, що з цього боку у нас теж незвичайний карнізний блок, а металеві оцинковані теж на закладних, але вони тут трохи менше, ніж на лотку. Але все ж таки є десь, ну так, на око, сантиметрів по 40-50. З того боку теж бачимо, вже змонтували хлопці закладні деталі під колесовідбій та під перильну огорожу. Зараз у нас на годиннику пів на шосту, тобто можна сказати, що час пік, хоча сьогодні вихідний день, неділя. Але ми бачимо, що з боку Житомира дуже багато накопичується машин, які їдуть на Київ, повертаються, вочевидь, з вихідних. Зараз весь рух організовано правим проїздом, двома смугами, і ми бачимо, як щільно йдуть машини. З боку Києва в нас майже немає черги, але на початку вихідних або ввечері у п'ятницю, я, до речі, коли їхав у п'ятницю у другій половині дня на Чернівці, то там доволі довго з боку Києва стояв у черзі, щоб потрапити на цей міст. Зараз протилежна ситуація. В минулому огляді я вам розповідав, що проєктувальники вирішили залишити тут два фрагменти старої монолітної розподільчої плити, але все решта буде перебетоновано наново. Причому хлопці мені розповіли, що в цій частині товщина плити зменшена тут десь на 2 сантиметри приблизно, але за рахунок більш потужного армування здатність витримувати навантаження цієї плити навіть вища, ніж була до ремонту. Але таким чином кажуть, що буде зменшена вага прогонової будови і вантажопідйомність мосту трохи зросте. Здавалося б, така дрібничка, як 2 сантиметри, але все ж таки, якщо це підтверджено розрахунками, то це грає певну роль. Також я вже раніше звертав вашу увагу на те, що в місцях стикування плитних прогонів робиться додаткова гідроізоляція для того, щоб жодна волога не потрапляла на ригелі. Під плитами в нас встановлені гочі. Я вам показував, коли був демонтаж плит, що навіть після попереднього капітального ремонту ці плити теж були на гочах. Як і на правому проїзді, на лівому теж мені хлопці сказали, що мінялися лише ті гочі, де плити або нові встановлювалися, або вони якось переміщувалися. Я запитав в них, чи не буде так, що старі гочі під старими плитами, які не чіпалися, вони вже, якби, так би мовити, всілися, а нові гочі, на мою думку, мають бути більш пружними. Вони сказали, що така була вказівка від фахівців з Держдор-НДІ, тому якщо хтось з них дивиться цей огляд, то прошу прокоментувати, яким чином це все має працювати, чи не буде різниці в цій пружності старих та нових гочей. Крім цієї місцевої гідроізоляції, нагадаю, поверх плити буде ще влаштована спеціальна гідроізоляція п'ятишарова Сіка, яка за ствердженням компанії Сіка пристосована спеціально для мостів з підвищеним навантаженням транспортним. Я вам таку гідроізоляцію показував на іншому об'єкті групи компаній РДС на Бородянці, міст через річку Здвиж. Хоча я вам також згадував про те, що вперше ця гідроізоляція хлопцями з РДС була застосована саме на правому проїзді. Так би мовити, експеримент вони поставили, відпрацювали, як з нею працювати треба, і після цього вже застосували її на Бородянці, а потім будуть застосовувати ще на лівому проїзді. Також я вам демонстрував шмат цієї гідроізоляції. Це хлопці на Бородянці зробили собі таку маленьку випробувальну діляночку, на якийсь шмат бетону нанесли цю гідроізоляцію, дивилися, що воно собою являє. Вона, якщо її помацати, постискати пальцями, зовсім не еластична, на відміну, наприклад, від густексу або від рулону гідроізоляції. Вона більш схожа на якусь кераміку, вона така завтовшки 5-6 мм, має 5 шарів і має власну конструкційну міцність. Тобто вона ще додатково захищує поверхню бетону і забезпечує добру адгезію з асфальтом. Також я вам розповідав, що вона зверху посипається в якості верхнього шару спеціальними гранулами, які при впливі температури від асфальтування
наче розширюються як піна і забивають всі пори знизу на асфальтобетоні. Таким чином ще додатково його ущільнюють від потрапляння вологи під шар асфальтобетону. Наступне місце стикування так само загідроізольовано додатково. Далі в нас буде домонолічуватися плита. Також, коли ми з вами під час зйомок минулого огляду були під прогоновою будовою, я звертав вашу увагу на те, що оці мостові плити, вони встановлені на різну висоту на ригельних насадках. І самі ригельні насадки там такі, наче скошені. І товщина гочі різна, ще якісь додаткові підкладочки були на тих місцях. Це для того, щоб забезпечити часткову розухилку. Але в той же час тут треба, щоб розухилка була ще більшою, тому ми бачимо, що навіть стара плита, вона має зміну товщину, тобто до краю вона там... Я можу помилитися, тому прошу не намагатися вловити мене на слові, але я так пам'ятаю, що там десь близько 20 сантиметрів, а з цього боку більше 40 сантиметрів була товщина цієї плити. І це ще додатково робить розухилку, щоб вода стікала, тому що, я нагадую, що тут не буде крапельного водовідведення. Тут вся вода стікає на пониженний тротуар і з пониженого тротуару потрапляє у суцільний лоток. Таким чином тут влаштовано водовідведення. І для цього треба, щоб була розухилка така потужна. Отут теж в нас стик між прогонами, і він буде гідроізолюватися. Сюди хлопці ще не дійшли. І звертаємо увагу на те, що оце все не чіпалося, але отут одну плиту хлопці з Держдоренди наказали підняти, та я бачу, що вона, схоже, замінена на нову. Але тут вже теж змонтований цей карнізний блок і навіть підв'язана опалубка, яка потім буде прибиратися. Тобто тут в нас була заміна плити. З цього боку бачимо все так само, як і з іншого боку. Тобто фундаментні блоки, бар'єрки встановлено, закріплено, але не забетоновано, деформаційний шов Maurer Україна. Також готова монолітна плита перехідна, і вона вже навіть трохи засипана, але мені сказали, що вона на початку минулого тижня бетонувалася. До речі, коли ми дивимося на оце місце, нам може здатися, що це суцільний моноліт з оцим фундаментним блоком, але насправді там є якась прокладка з чогось, тобто ця плита, вона окрема від блоку, тому що плита, вона має грати під вагою в якомусь власному режимі, а цей блок має стояти нерухомо. З цього боку в нас теж є фундаментний блок, який окремий від плити, але ще немає відкрилку. Він тут лише буде бетонуватися. І отам хлопці мені показали, зараз я спущуся, покажу це і вам, як вода підмила під наче цілими бетонними відкосами. Отут бачимо два рядки балок теж замінювалися, тобто це зовсім нові балки. І, до речі, зверніть увагу на те, що отам і отут трошки різне армування, мається на увазі випуски арматури, не однакові. Тобто, я вам вже розповідав, але ще раз повторюся, що оці нові плити пустотні, вони виготовлялися за спецзамовленням по спецпроєкту, який розроблявся саме для цього мосту, тому що ці плити, вони вже майже не використовуються ніде і їх намагаються не виготовляти. Але тут чомусь вирішили, ну, я не знаю чому, можливо, для того, щоб зекономити кошти державні, але через те, що частково залишені старі плити, то нові довелося виготовляти під стару конструкцію, скажімо так. Коли ми з вами були на тому боці, я вам казав, що на цій устійній опорі є сейсмоупор. А зараз я вам його показую, щоб ви не думали, що я вас хочу надурити. Також бачимо, що лоток тут так має хитру форму, він відходить у бік. Чому це так? Тому що нагадую, що тут іде суцільний ухил мосту в цей бік, тобто там найвища точка, і там лоток буде на береговій частині, він буде над цим лотком, з нього буде потрапляти в цей лоток водичка, а отут буде
берегова частина підвищена. І тут буде, так би мовити, така наче коробка чи колодязь комутаційний, куди буде приходити з одного лотка і з іншого. І потім це все піде на цьому відкосі. Будуть змонтовані оці величезні очисні споруди від компанії «Водоленд України», які я вам минулого разу так докладно описував, показував навіть на кресленнях, на паспортах, як це все працює, як воно влаштовано всередині, як воно там фільтрує ці легкі нафтопродукти і куди це все викидається. Я вам також нагадував про те, що це я вже кілька разів за сьогодні повторив. У нас дорога першої категорії, тобто тут дуже великий потік транспорту. І за сучасними нормами вважається, що цей великий потік транспорту, він дає багато олива, бензин, солярка, ще щось може стікати на прогонову будову, на підходи. І потім це все дощова вода змиває, і це все треба потужні очисні споруди мати, тому там такі продовгуваті бочки. І тут в нас з того боку, я вам вже показував, вони змонтовані, вони вже свою функцію використовують на повну потужність. Ну а тут ще це буде монтуватися, коли, якщо вдасться нам сюди приїхати, коли це все буде сюди встановлюватися, то я вам залюбки це покажу, але кому зараз цікаво, ті можуть подивитися попередній огляд, там я це все докладно розповідав. І нарешті ми зазираємо під обетонований відкіс, але спочатку дивимось на поверхню бетону, вона наче ціла, виглядає нормально. Ну тут, можливо, якийсь перепадик невеличкий є, але можна було припустити, що це огріхи бетонування. Але тепер ми отсюди встромляємо камеру. І тут ми вже бачимо, що в нас під бетоном ціла печера глибиною, там я не знаю, скількись метрів. І отак, якщо дивитися, то десь пів метра є. І такі місця ще є в інших місцях цього відкосу. А там такого було дуже багато, але там вже хлопці все це заробили, заопрацювали, і там ми не побачимо цього. Отут ми бачимо ще додаткові частини системи водовідведення. Оце в нас окремий лоток, який призначений для берегової частини. Він буде вбетоновуватись або у відкрилок постійної опори, або там буде ще якась власна в нього система підтримки. І це буде з цього боку найвищою точкою, тобто вода тут буде збиратися і крізь отой отвір потрапляти сюди. Це в нас те, що я назвав або комутаційним колодязем, або комутаційною камерою. Тобто сюди потрапляє вода з цього лотка, вона йде кудись на локальну водоочистку. А з іншого боку сюди приходить також вода з цього спільного лотка з прогонової будови. До речі, отут ми бачимо ще одну секцію, якої не вистачає на прогоновій будові. Ви, певно, вже це помітили. Тобто вона буде доставлятися до деформаційного шва. Але я так розумію, що це все буде монтуватися вже коли там ця частина відкосу буде упорядкована і можна буде спочатку встановити оце і потім вже зверху встановити все решту та під'єднати це. Ми можемо бачити, що хлопці, які працюють на в'язці каркасу, майже не відпочивають. Хіба що дуже рідко вони роблять коротенькі перерви, і я в жодному разі не можу їх за це засудити. Тому що вони тут працюють з рання і до 7-ї вечора. Сьогодні і взагалі в останні дні дуже спекотна погода. Стопчик термометра сьогодні показував десь 34-35 градусів. І хто колись стикався з процесом в'язки каркасів, встановлення якихось закладних деталей, та й взагалі з будь-якою важкою фізичною працею на відкритому повітрі, у таку спеку, ті добре розуміють, про що я кажу. Сам же я особисто вчора протягом 10,5 годин на подібній спеці був на Буковині та фільмував вам процес асфальтування підходів до тимчасового мосту через річку Прут. І відчув на собі, що це таке працювати у таку погоду. Хоча я начебто жодної важкої праці не виконував, ходив з камерою, щось вам розповідав. Міг десь присісти, відпочити, попити водички. Але все одно, коли я прийшов ввечері до готелю, я просто впав і до ранку
не міг поворушитися, такий був вбитий. І це я отакий один день пропрацював. Ну, сьогодні ще продовження, можна сказати, а так. Потім у мене монтажі і все таке інше. І не можна сказати, що я дуже важко працюю саме руками, ногами та ще і на відкритому повітрі під палячим сонцем. Хлопці ж це для нас роблять щодня. Тому я хочу їм висловити дуже-дуже велику повагу. Я, чесно кажучи, був приємно вражений тим обсягом робіт, які вони встигли опрацювати за той час, що мене тут не було. Це дуже багато зроблено. Хлопці, великі молодці. Ну що ж, на цьому ліричному відступі я, певно, буду завершувати зйомку, тому що все, що мав вам тут показати, показав, все, що мав розповісти, розповів. Зараз тут дуже багато рутинної роботи, але вона дуже важка і при цьому не дуже така видовищна. Але сподіваюся, що на наступний етап ми сюди приїдемо і ще вам кілька оглядів на цьому об'єкті зніму. Наостанок хочу додати, що хлопці з РДС не лише працьовиті, але й скромні. Вони не хочуть, щоб я їм приписував чужих успіхів. Тому зауважили мені, що ці сходи вони не робили. Ці сходи залишилися тут від попереднього капітального ремонту. Як бачимо, вони виглядають наче нові, тому я їх, власне, і сприйняв за нові. А хлопці сказали, що вони лише підходили новим бетоном, коли опрацьовували конус до цих сходів впритул. Тому я виправляю те, що вам не зовсім коректно сказав на початку огляду. І вже готовий був з вами попрощатися, коли раптом побачив тут три сейсмоупори для проміжних опор мосту. І оскільки вони вже опинилися на цьому місці, це означає, що монтувати їх на ригелі будуть протягом кількох наступних днів. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Автокушен.Інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів, пока!